Нещодавно в Нетішині на базі загальноосвітньої школи номер 1 проведена дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура», організована місцевим центром туризму і краєзнавства учнівської молоді. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» є системною формою позакласної роботи із військово-патріотичного та морально-етичного виховання учнівської молоді, важливим засобом формування патріотичної свідомості, спортивно-оздоровчої роботи. Даний захід проводиться із 2007 року. Починаючи із 9-го, в ньому бере участь нетішинська команда. На початку міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» було вшановано героїв-нетішинців, загиблих, захищаючи незалежність України на сході нашої держави. На відкритті заходу було зазначено. Ви робите добру справу, гартуючи здоровий дух і тіло. Своїм власним прикладом, показуючи і залучаючи всіх до здорового способу життя, до фізичного здоров'я, до духовного збагачення. Проведення таких заходів вкрай необхідно нашій молодій державі. Я переконаний і думаю, ви зі мною погодитесь, що проживаємо в такому часі, коли не варто вже пояснювати кожному із нас, що нашу українську державу треба боронити. Сьогодні на нашій урочистості присутні надзвичайно достойні дорослі люди – це військові. Споглядаючи на них, бачимо вишкіл, честь, гідність. Я переконаний в тому, що кожен із нас, повторюсь, хлопці і дівчата, сьогодні в змагальному дусі продемонструє волю, вишкіл, бажання і відповідні навички відстоювати честь і гідність не тільки своєї родини, міста, держави в цілому. На цьогорічний міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» було запрошено військовослужбовців частини 3043 із охорони Хмельницької АЕС. Сьогодні до вас прибув особовий склад військової частини 3043 для забезпечення показових занять, а також військово-патріотичної гри «Сокіл Джури». Для всього особового складу, який залучається серед змагань, хочу побажати показати максимальні результати під час змагань. Взвод спеціального призначення було створено на базі ВЧ-3043 Нацгвардії України із охорони ХС у 97-му році. Основною функцією взводу є виконання завдань, пов'язаних із виникненням надзвичайних ситуацій на об'єкті, що охороняється. За цей незначний період в частині виросли справжні фахівці спецназу. Рівень їх підготовки дозволяє успішно виконувати будь-які службово-бойові завдання по боротьбі з терористичними проявами. Спецназівці неодноразово брали участь в антитерористичній операції, де проявили мужність і патріотизм. Юним учасникам «Сокіл Джура» є на кого рівнятись. Участь в заході взяло 5 команд. 4 із загальноосвітніх шкіл Нетішина, 5-та команда – Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Змагання проводились за такими видами. Це впоряд, далі бівак, добре діло. Ми захотіли цього року приурочити цю справу до наших подій, що відбуваються в місті, а також залучили до суддівства, як ви зрозуміли, людей, які майже не працюють в освіті. Тобто військові снаряди будуть судити в нас з військової частини представники. І дякую нашим лікарям, які теж залучилися і будуть судити правий рятівник. Також із оргвідділу будуть судити добру справу. Тобто всі будуть, я думаю, буде суддівство об'єктивне і всі дійсно будуть гарно старатися, щоб перемогла найсильніша команда, яка буде у червні місяці захищати честь міста.
Змагання з різних видів проводились на території першої загальноосвітньої школи. В підетапах вже вимальовувались переможці. За загальними підсумками змагань, перше місце в команди «Нетішинські джури» Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Друге місце – в команди «Рояни» ЗОШ номер 2. На третьому – «Котигорушки» Нетішинського НВК. Ця гра чим цікава, що вона не епізодична. Сьогодні ми проводимо фінал уже того, що навчилися за цілий навчальний рік. Кожного місяця в Центрі туризму і краєзнавства проходила ватра. Ватра козацької слави, ватра історії, ватра стрільба. Тобто всі етапи, які будуть показувати в ці дні, які проходить гра, будуть, це вже буде підсумок того, чого навчилися діти за цілий рік. Я дуже вдячна за те, що прийшли до нас гості з військової частини. Дуже вдячна директорам шкіл за те, що вони дійсно із повагою віднеслися до проведення гри. Забезпечені команди допомагали в організації гри. Основна мета гри – «Сокіл Джури», а саме виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості в міському етапі Нетішина досягнута. Наступного року дитячо-юнацька патріотична гра буде проводитись в лісі із ночівлею, і це вже буде рівень обласного масштабу, зазначають організатори і переможці заходу.